Мобільний простір «Вільна» 4 березня розпочинає роботу в Миколаєві. З середи до неділі з 11 до 20.00 для жінок та дівчат міста проводитимуть безкоштовні заняття із саморозвитку, консультації психологів, соціальних працівників та лікарів, розповідає Оксана Нечитаєва, національна координаторка проєкту «Вільна». Авто, яке буде курсувати по місту і проводити різноманітні активності на базі різних просторів, різних соціальних спейсів, які є у вас в громаді, ну і, звісно, на базі просто відкритого простору. Адже ми щиро віримо в те, що попереду весна-літо, і навіть спортивні заняття ми зможемо проводити у скверах, у парках. Але головна мета, головна ціль – це не лише активності, це психологічна і соціальна допомога, яку здійснюють такі простори. Адже насправді, зважаючи на воєнний стан, зважаючи на те, що жінки і до війни мали високий відсоток ситуації гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства у нашій країні, ми впевнені в тому, що такий простір, він викличе навіть думку у кожної, що, можливо, варто звернутися. В Україні відкрили вже 8 просторів «Вільна» для допомоги жінкам. Мобільний простір в Миколаєві – перший в країні, розповідає Анастасія Ляднєва-Ірвик, програмна директорка громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Для нас це вже 7-й простір в Україні, який ми облаштовуємо, але перший мобільний простір. Всі решта просторів, які ми облаштували у Києві, у Вишгороді, в Ірпіні, в Сумах, в Житомирі. Сьогодні ще відкривається «Вільна» в Шостці о 16:00. Вони є стаціонарними. В Миколаєві ми робимо мобільний простір для того, щоб, по-перше, обезпечити можливість проведення цих заходів. І я дуже радію з того, що цей проєкт відбувається за підтримки фонду народонаселення, який є ідейним натхненником і взагалі ініціатором цього великого проєкту по Україні. І, зокрема, в Миколаївському регіоні ми відкриваємо мобільну за підтримки посольства Америки. Жінки Миколаївщини зможуть отримувати безкоштовні індивідуальні консультації спеціалістів, а також повідомляти фахівцям про домашнє насильство. Організація співпрацює із Національною поліцією Миколаївської області. Незважаючи на російську агресію, незважаючи на стан війни і небезпеку, яка очікує кожного громадянина України, домашнього насильства менше не стало. За результатами проведення оцінки звернення 2021-2022 року, приблизно одні ті ж цифри. Це близько 4 тисяч сигналів на лінію 102 за рік. Це звернення і жінок, і неповнолітніх з приводу вчинення домашнього насильства у сім'ї. Записатися на заняття, консультації, майстер-класи та тренінги простору «Вільна» можна за допомогою соцмереж, розповідає Оксана Нечитаєва, національна координаторка проєкту «Вільна». Цей простір реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення. В Україні планують відкрити понад 30 таких місць. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.